друзья, уважаемые учителя, многочисленные ученики, милые родители, сегодня у нас большой, радостный и светлый праздник. Этот день будет широко освещаться всеми средствами массовой информации. В гимназии работают представители телевидения, а видеокамеры родителей включены и направлены... Главных героев сегодняшнего события – 11-классников. Растеряны мамы, папы, бабушки и дедушки, потому что через несколько секунд эти серебряные ножницы перережут шелковую ленточку. И гимназия в 20-й раз откроет нашим выпускникам прямую дорогу вперед, к светлому будущему. И выпускники выйдут нам по звездной дорожке. А-класс и классного руководителя Комину. Встречайте! 11-й А-класс и классного руководителя Комину Евгению Викторовну. На нашем
можно сесть 11 классом. На нашем празднике присутствуют гости. Главный специалист образования Киевского района Харьковского городского совета Черняк Виктория Анатольевна. Директор департамента жилищно-коммунального хозяйства и развития инфраструктуры Харьковского областного государственной администрации Сергей Владимирович Магдысюк. И председатель родительского комитета гимназии Кадунская Оксана Владимировна. Друзья, сегодня гимназия провожает вас в бальный концерт. Интересный мир. Мир побед и поражений. Мир романтических грез и неудач. Мир надежд и разочарований. От имени тех, кто прошел с вами весь 11-летний школьный путь, кто думал о вас, кто в школьной звенящей тишине после последнего урока размышлял над вашими вопросами и взвешивал свои ответы. От имени всех учителей гимназии к вам обращается директор Уткина Александра Андреевна. Уважаемые родители, гости, дорогие ребята, я от всей души поздравляю вас с этим замечательным днем, праздником последнего звонка. И прежде всего хочу прочитать привитание булавы областной державной администрации Игоря Львовича Райніна з нагоди свята останнього дзвоника. Він звертається до всіх нас. Шановні школярі, шановні вчителі та батьки, щиро вітаю вас зі святом останнього дзвоника. Сьогодні останній навчальний день року. Для дітей це в першу чергу означає початок довгоочікуваних літніх канікул. Бажаю вам провести їх цікаво, відпочити, набратися нових вражень і 1 вересня повернутися до школи натхненними з жагою до знань. Випускникам бажаю досягти головного успіху, про який ви мрієте в ці дні. Вступити до тих вишів, які ви для себе обрали. Попереду на вас чекає складний та відповідальний червень. Пора зовнішнього незалежного оцінювання. Переконаний, що ви пройдете це останнє у вашому шкільному житті випробування гідно. Говорю це з упевненістю, тому що ми можемо пишатися успіхами, яких ви досягли. Понад 180 школярів нашого регіону цього року стали переможцями всеукраїнських олімпіад та конкурсу захисту робіт Малої академії наук. Це абсолютний рекорд Україні. Ви залишили далеко позаду учнів престижних столичних гімназій та ліцеїв. Отже, місця в кращих вищих навчальних закладах України чекають на харків'ян. Шановні освітяни, ви багато вклали своїх сил і знань у цих дітей, а ще більше ви вклали в них своєї душі. У цей святковий день висловлюю вам сердечну вдячність за натхненну працю, за розуміння та підтримку, за покликання сіяти мудрість і знання, за любов до дітей рідної Харківщини. Бажаю всім вам добра та успіхів.
Міцного здоров'я та мирного неба над головою. В добрий путь, дорогі діти. Нехай вам щастить завжди і в усьому. Голова Харківської обласної державної адміністрації Ігор Райнін. Для вас танцюють ученики 1-го В класу.